а мученицький. Саме так характеризує пакет допомоги від Сполучених Штатів, на який ми чекаємо вже більше півроку. Головний дипломат України Дмитро Кулеба. Україна може програти війну проти Росії, якщо Конгрес США не ухвалить законопроєкт про допомогу нашій країні. Попередив днями президент України Володимир Зеленський. Українська влада працює над тим, аби Конгрес Сполучених Штатів проголосував за законопроєкт про допомогу Україні. Але наразі важко прогнозувати, коли це станеться. Про це говорить міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Таким чином він відповідає на питання, чи Конгрес Штатів все ж голосуватиме за законопроєкт про національну безпеку, що містить кошти для України. І ось його відповідь. Мали б проголосувати. У нас ситуація така. З осені минулого року ми чуємо сигнал від республіканців та демократів, що все буде проголосовано. Був нещодавно коментар спікера Джонсона. Казали, що ось на цьому тижні, але рішення знову немає. Тому я вже нічого не загадую. Президент України Володимир Зеленський, його офіс, уряд та Міністерство закордонних справ – всі, хто може, працюють, аби допомогу Україні було ухвалено. Я думаю, що вже можна сміливо називати цей законопроєкт не багатостраждальним, а мученицьким. Між тим, в адміністрації президента США шукають лідерства. Ось так, в офісі спікера Палати представників Майка Джонсона. От немає там лідера. Ми знаємо, наскільки Майк Джонсон сумнівається в собі, іде завжди за вказівками Трампа, і наскільки він не може ніяк вирішити, що йому більш важливо – залишитися своїм одним місцем в своєму кріслі спікера Палати представників Конгресу США, іти за тими вказівками, які йому постійно радить і говорить Трамп, чи просто допомогти Україні зупинити світове терористичне зло у вигляді Російської Федерації. Дивно, на шарках таких терезів нібито очевидно, що мало переважити, але для Джонсона, який, в принципі, доволі випадково опинився на своїй посаді у зв'язку зі збігом не дуже тоді простих теж для Конгресу США обставин, йому, напевно, дорожче дивитися в дзеркало і дякувати Трампу, що він спікер Палати представників. Ну, ось так. Буває, що вибір люди роблять, керуючись такими чинниками і мотивами, тим паче в передвиборчі місяці. І, на жаль, ми і стали заручниками ось таких їхніх політичних коливань. У Палаті представників Конгресу США насправді є голоси для того, щоб ухвалити законопроєкт, який передбачає додаткову допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню. Цей документ потрібно лише поставити на голосування. Про це говорить радник Білого дому з питань комунікації у сфері національної безпеки Джон Кірбі. За словами його, в адміністрації Байдена просто шукають лідерства в офісі спікера Палати представників Майка Джонсона, щоб проєкт знову винести на обговорення, передає Axios. Давайте почуємо, що каже Кірбі. Ми з вами знаємо, що голоси є. Ми просто шукаємо лідерства в офісі спікера, винести його на обговорення і проголосувати, щоб не тільки Ізраїль міг отримати додаткові ресурси і захистити себе, чого він явно потребує, а й Україна теж. Україна гостро потребує допомоги, оскільки країна зазнає ракетних і дронових атак щодня. Єрусалиму теж потрібна підтримка, оскільки Іран атакував Ізраїль. Нам не потрібні були нагадування про те, що відбувається в Україні, але минула ніч безумовно значно підкреслює загрозу, з якою стикається Ізраїль у дуже складному сусідстві. У Штатах президент Байден і конгресмени досягнули консенсусу про допомогу Україні та Ізраїлю. Про це говорить принаймні лідер демократів у Сенаті Чак Шумер. Напередодні президент США поговорив по телефону з лідерами демократів та республіканців в обох палатах Конгресу Чаком Шумером, Мітчем МакКоннеллом, Хакімом Джефрісом та спікером Палати представників Майком Джонсоном. Після розмови Шумер висловив сподівання, що цього тижня вдасться щось зробити для допомоги обом країнам. Пише ABC News. Звучить, звісно, так, щось зробити. Спікер Джонсон за підсумками розмови заявив, що цього тижня знову спробує винести на розгляд конгресменів пакет допомоги. Однак він не уточнив, чи буде пакет допомоги Україні, чи Конгрес розгляне допомогу Ізраїлю окремо. Радник Білого дому з питань нацбезпеки Джон Кірбі наголошує, що голоси для ухвалення пакету допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню є. Ми обоє знаємо, що голоси є, і от як ми вам демонстрували, вони шукають лідерства в офісі спікера. Ну, а хто ж, як не він, має стати лідером? Між тим, говорять американські медіа про незвичний крок, який взагалі не властивий їм, але вони отак об'єдналися і закликають Трампа і Байдена до наступного, а саме провести передвиборчі дебати. Низка національних медіа США закликали чинного президента, демократа Джо Байдена та кандидата від республіканців, екс-президента, який так хоче стати next, Дональда Трампа, провести дебати перед президентськими виборами, що пройдуть, нагадаю, 5 листопада. Про це повідомляє ABC News.
яке і є, власне, одним із тих медіа, що звернулися до Байдена та Трампа з цим закликом. З огляду на те, що контури загальних виборів 2024 року вже чітко окреслилися, ми, національні новинні організації, що підписалися нижче, закликаємо ймовірних кандидатів у президенти публічно взяти на себе зобов'язання, взяти участь у загальних передвиборчих дебатах перед листопадовими виборами. Ось так, напевно, хочуть почути ж вони, що кажуть кандидати. Йдеться у відкритому листі медіа до них. Окрім ABC, лист підписали CBC, CNN, NBC, Fox, The Associated Press та низка інших медіа. ABC називає це звернення незвичним кроком та пояснює його тим, що традиційна американська практика передвиборчих дебатів зустріла невизначеність з боку Байдена та Трампа. Водночас ABC пише, що Трамп з ентузіазмом закликав Байдена взяти участь у 3 загальних дебатах, запланованих на цю осінь. Президент Трамп дав чітко зрозуміти, він готовий дебатувати з Джо Байденом будь-який час, в будь-якому місці. Ми ще раз закликаємо Джо Байдена взяти на себе зобов'язання щодо дебатів, заявила прес-секретарка штабу Трампа Кароліна Левіт. Штаб Байдена своєю чергою висловив занепокоєння тим, що позапартійна група, яка організує ці заходи з 1980-х років, не впевнена у своїй здатності організувати чесні дебати з Трампом.